Вітаю! Сьогодні ми знаходимося у передмісті Харкова на цьому розкішному лавандовому полі, куди нас запросили одні з наших клієнтів. І саме завдяки цьому екстрактору ефірних олій, зробленому фірмою «Акваградус», скоро з'явиться отаке файне мило та багато інших симпатичних та корисних речей. З чудового лавандового поля прямісінько в нашу лабораторію. Аромат лаванди надихнув мене теж зробити собі ефірної олії. Тому я зібрала апарат та вже не дочекаюся, коли його запущу. Лаванда більш за все насичується ефірами під кінець свого цвітіння. Тому збирати її ще рано. Але чекати немає ніякого бажання. Тому по дорозі ми зібрали трошки м'яти. І я зроблю з неї круту домашню ефірну олію. Виготовлення ефірних олій – процес старовинний та потребує витримки. Є декілька засобів екстракції, які застосовуються відповідно до речовини, яка використовується. Парова дистиляція добре підходить для екстракції рослин – квіток, листя, стеблів чи насіння. Для екстракції ефіру м'яти у цей засіб краще за все підійде листя. Стебла можна засушити, подрібнити та витягти ефір за допомогою екстрактора сокслета. Але це зовсім інша історія. Та я зроблю тільки олію. М'ятну олію використовують у косметології, медицині, для масажу та ароматерапії. М'ята – чудовий антидепресант, засіб проти головного болю, застуди та безсоння, а також має бактерицидні властивості. Працювати з нашим екстрактором дуже просто. Наливаємо води, яка буде випаровувати наш екстракт з рослини. Додаємо у бункер листя м'яти. Включаємо нагрів та чекаємо. Температура кипіння води 100 градусів, тому воду на холодильник можна подавати, коли на термометрі буде 90. Тож, друзі, 2 години позаду, і у нас вже є банка ароматичної води. Тут ми можемо контролювати рівень води ємності і стежити за тим, щоб вона не википіла повністю. Зупиняти роботу пристрою можна тоді, коли йде вже чиста вода. Оскільки ефірна олія легше води, то вона збирається зверху. І тоді нам треба дочекатися, щоб вода відстоялась. Тож, як бачите, самої по собі ефірної олії небагато, але це не страшно, тому що у нас залишилась ще ціла купа сировини.